8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського бійця поранено сьогодні на сході країни. Під ранок бойовики вдарили з гранатометів і кулеметів по Лебединському на півдні Донеччини. За минулу добу 7 ворожих обстрілів, здебільшого з мінометів, зокрема і важких. Вогнем у відповідь армійці знищили 3 бойовиків і ще 3 поранили. І знову смерть цивільної особи на лінії розмежування. На КПВВ Станиця Луганська померла 85-річна жінка. Ситуація на контрольно-пропускних пунктах з боку окупантів залишається складною. Люди змушені довго чекати. Належних умов для перетину тимчасового кордону немає. Від початку року у чергах на контрольних пропускних пунктах Луганщини померло вже 5 людей. Документальний фільм про українських бранців Кремля «Заручники Путіна» показали у Європейському парламенті. На заході були і батьки політв'язнів. Представник України при ЄС Микола Точицький зазначив, що ця тема має бути постійно на порядку денному Євросоюзу, адже Україна захищає від російської агресії не лише себе, а й Європу. Нині у Росії незаконно утримують понад 70 українських політв'язнів і 24 моряків. Кремль не полишає політичних переслідувань громадян України та масових порушень прав людини в окупованому Криму. На Полтавщині сапери знешкодили 15 застарілих боєприпасів. Їх знайшли місцеві жителі неподалік сіл Вельбівка та Веприк Гадяцького району. Серед небезпечних знахідок – 13 артснарядів та 2 мінометні міни часів минулих війн. Боєприпаси знищили за допомогою контрольованого підривання. У Львові від ускладнень кору помер 2-річний хлопчик. Він не мав щеплення та заразився від своєї матері. Напередодні в Рівному лікарі не змогли врятувати 9-річну дівчинку. Нагадаю, від початку року через кір в Україні померли вже 11 людей. На Закарпатті у занедбаному стані опинилася єдина лікарня Великоберезнянського району. Частина споруди просідає, пацієнти скаржаться на відсутність опалення. Чому занепадає заклад, дізнавалися наші кореспонденти. Потріскані стіни, просідає дверна рама. Вікторія Савка показує кабінет, де щодня кількадесят пацієнтів проходять фізіотерапевтичні процедури. Страшно, але що робити, не є де бушися звернути, мусить з дітьми ходити. Уже кілька років поспіль пацієнти Великоберезнянської райлікарні лікуються в таких умовах. Праве крило медзакладу розвалюється на очах. Триповерхова будівля майже на 40 місць просідає. Стіни в глибоких тріщинах, підлога йде хвилями. Однак і це не єдині проблеми закладу. Холодно. Ну так коли, як знаєте, є погода. Вонка мало тепліше, та й тут тепло, так. Та то вже не то батареї холодні. У палатах терапевтичного відділення холодно, а з розеток стирчать оголені дроти просто над головами хворих. Стіни уражені пліснявою. Заступник головного лікаря каже, донедавна зі стін ще й капало, бо дах лікарні був дірявий. Усе затекло, стіни потекли, всяк уголки все попліснило, тому що треба було відповідні кошти. Значить, знайшлися кошти. Використано десь коло 350 тисяч гривнів. Голова райдержадміністрації розповідає, минулого року кошти на ремонтні роботи отримали. Розпочали реконструкцію дитячого відділення, лагодять і покрівлю. Замінили 150 метрів труб водопостачання. Однак, коли їх запустили, жахнулися. Лічильник, як почав крутити, то там тонами води йшло у день. І коли ми вже то засекли, що там все протікало, от така приблизно ситуація була з водозабезпеченням. Великоберезнянський район дотаційний на 84%. Близько 2,5 мільйонів гривень йде на утримання закладу. Для косметичних ремонтів на поліклініку та лікарні виділили майже 70 тисяч гривень. І цього катастрофічно не вистачає. З обласного бюджету пообіцяли 1,5 мільйона на ремонт теплотраси. А ось праве крило будівлі, що просідає, сподіваються полагодити коштом спонсорів. Або то буде в вигляді, допоможуть нам Євросоюз. Ну, теж кошти треба. Кошторисна документація, може, 150-200 тисяч гривнів. Тож надія лише на те, що гроші віднайдуть. Інакше, кажуть лікарі, перший поверх лікарні доведеться закрити. Іванна Іліна, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер. А
Американський штат Небраска занурюється під воду. Стихійне лихо викликали потужні зливи і весняна відлига. Розлилися річки Міссурі і Плат. Негода вже забрала життя щонайменше 3 людей. Синоптики зафіксували рекордний рівень води у більшості районів штату. Міста буквально перетворилися на острови. Місцевих мешканців масово евакуюють. У тимчасових притулках зараз уже понад 1000 людей. У Казахстані паніка. Після раптової відставки Нурсултана Назарбаєва в країні здорожчав долар. Люди масово скуповують валюту. Деякі обмінники через такий ажіотаж тимчасово припинили працювати. Якщо о 21:30 за часом Астани долар подекуди продавали за курсом 378,5 тенге, то вже за півгодини американська валюта здорожчала до 385 тенге. Поліція затримала другого підозрюваного у стрілянині в Нідерландському Утрехті. Обвинувачення фігурантові наразі не висунули, тривають допити. Правоохоронці досі розглядають кілька версій причин цього інциденту. Що відомо у справі, дізнавалася Тетяна Логунова. На цих кадрах затримання стрілка із Утрехта Гекмена Таниша. Уродженця Туреччини, який проживав у Нідерландах, поліція заарештувала у житловому будинку в центрі міста. Усю ніч його допитували, але мотиви нападника і досі встановити не вдалося. Принаймні, правоохоронці розробляють дві версії. Одразу після стрілянини основною версією слідства був терористичний акт. Влада Утрехта до максимального підвищила рівень терористичної загрози. Пізніше з'явилося ще одне пояснення. Стрілок міг відкрити вогонь на ґрунті сімейної суперечки. Він нібито хотів убити власну родичку, а поцілив ще й в людей, які намагалися захистити жінку. Втім, більше правоохоронці схиляються все ж таки до версії теракту. ЗМІ повідомляють, в автівці стрілка знайшли лист, який вказує на терористичний слід. Його зміст не розголошують. Але відомо, що крім Гекмена Таниша затримали ще 2 людей, які можуть бути спільниками. Паралельно з владою Нідерландів власне розслідування проводить і Туреччина. Одні кажуть про особисті мотиви, другі про теракт. Шеф нашої розвідки працює над цим питанням. Він пообіцяв зателефонувати, як тільки вдасться зібрати інформацію. Чекаємо. Утрехтський стрілок – добре відомий місцевій поліції. Його не раз притягали до відповідальності за крадіжки, пошкодження майна і замах на вбивство. А 2 тижні тому проти нього почався черговий судовий процес за звинуваченням у зґвалтуванні. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Тереза Мей проситиме Брюссель відкласти Брекзит. Листа з відповідною пропозицією британська прем'єрка має надіслати президентові Європейської ради Дональдові Туску до 21 березня, першого дня дводенного саміту лідерів ЄС. За відтермінування Брекзиту, який був запланований на 29 березня, на минулому тижні проголосував парламент. ЗМІ повідомляють, що вихід країни з Євросоюзу можуть перенести на термін від 3 місяців до 2 років. Рішення про це мають одностайно схвалити всі 27 країн-членів ЄС. Замість того, щоб дивитися під ноги, вони дивляться на екрани смартфонів. Така проблема не оминула і Південну Корею. Там гаджетозалежні пішоходи вже не раз ставали жертвами дорожньо-транспортних пригод. Як південні корейці борються із цією проблемою, розповість Оксана Гашева. Південно-корейське місто Ільсан може похвалитися найвищим в світі рівнем смартфонізації. Гаджет тут має майже кожен житель. Деякі не хочуть випускати смартфон з рук, навіть коли переходять дорогу, через що не помічають ні світлофори, ні автівки. Щоб запобігти виникненню ДТП, адміністрація міста вирішила попереджувати водіїв про необачних пішоходів. На перехрестях з'явилися вогні, лазерні промені та табличка з написом «Увага! Смартфонові зомбі!». Розробники припускають, що вони змусять водіїв пригальмувати перед переходом, куди невчасно може вийти гаджетозалежний пішохід. Сенсорний датчик та тепловізійна камера фіксують рух транспортного засобу чи пішохода. Коли об'єкт наближається, ліхтарі на дорозі починають миготіти. Попередять про наближення до проїжджої частини і самих смартфонових зомбі. Для них розробили додаток, який видає оповіщення про перехід дороги та блокує на цей час екран. Зазвичай я в телефоні, навіть коли йду вулицею. Через це я часто врізаюся в інших людей чи натикаюсь на щось. Я думаю, цей додаток дійсно корисна річ.
Системою оповіщення управляють радіолокаційні датчики та спеціальні камери. Обладнати нею один пішохідний перехід коштує приблизно 13 тисяч доларів. Жителі міста стверджують, ці гроші адміністрація витратила не дарма. Завдяки цим вогням я почуваюся спокійніше. До того ж, вони змушують мене частіше озиратися навколо. Мені б хотілося, щоб такі ліхтарики були на кожній вулиці нашого міста. За останні 5 років кількість ДТП, пов'язаних зі смартфонами, збільшилася удвічі. Більшість інцидентів трапляється в проміжку з 3 до 5 вечора, коли підлітки повертаються зі школи, втупившись у смартфони. Якщо досвід Ільсана по боротьбі з аваріями виявиться успішним, такі системи оповіщення встановлять по всій країні. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Ну, наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді і побачимося. До зустрічі.